Перевірка Закарпатською обласною прокуратурою формування тарифу на водопостачання та водовідведення в Ужгороді виявила грубе порушення. Мова йде про 2015 рік, коли ужгородці сплачували за надані послуги за завищеним тарифом. При детальному вивченні документів прокуратура виявила, до структури тарифів було безпідставно включено кошти амортизаційних врахувань. На 2015 рік, коли йде формування тарифів, має бути певне обґрунтування. Тобто такі тарифи, про як пропонує водоканал, допустимо, і йде пункт. Пункт такий, такий, такий. Чому потім на виході ми маємо ту суму, яку сплачують ужгородці за водопостачання? В ці тарифи пункт був безпідставно включений пункт про асигнування. Асигнування – це сума, яка мала збиратися разом з усіма коштами тарифами, яка потім буде використана на ремонт мережі. Загалом у такий спосіб Ужгородський водоканал, на думку прокуратури, незаконно зібрав понад 900 тисяч гривень. Ці кошти, згідно з документами, мали піти на ремонт мережі. Однак вони не були використані та залишаються на рахунках підприємства. Це підприємство мало цю фірму на рахунках. Тобто ці кошти, ця сума, яка мала йти для асигнувань, вона вже була на рахунках. І вона була безпідставно стягнута в якості тарифів, в суму цю, була безпідставно стягнута з ужгородців і не використана на ремонт. Тобто таким чином виходить, що ми сплатили ці кошти, але вони використані не були, вже будучи на рахунках. Тобто ці кошти для того, щоб зробити ремонти, вони вже були. І плюс їх з нас іще раз стягнули. Натомість у самому водоканалі про порушення кримінального провадження почули тільки від ЗМІ. Як зазначив керівник підприємства, найближчими днями очікує слідчих прокурорів або ж готовий сам прийти в прокуратуру та надати всі необхідні документи. Інкриміновані ж порушення в тарифі, який на цей час складав 12 гривень 60 копійок, відкидає. Каже, все було в рамках чинного законодавства, а отримані кошти підуть на ремонт системи в цьому році. Ніякого дублювання в тарифі не було. В тарифі закладена інвестиційна складова в об'ємі амортизаційних відрахувань за попередній рік. І в 2015 році інвестиційна програма була виконана в частині і в сумі більшої, чим була зазначена в інвестиційній програмі. Але з тих заходів і міроприємств НКРІКП вибрало ті, які відносяться до покращення, поліпшення основних фондів, і є ті, які вони не віднесли. Там всі аварійні ремонтні роботи, які виникають щоденно при збитковому тарифі, ми маємо це робити. Кримінальне провадження розпочато за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Якщо вина правоохоронцями буде доведена, то винуватцям загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, а також позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.